З лютого 2023 року у Солотвицькій громаді працює пункт управління та реагування на екстрені ситуації, пов'язані з безпекою місцевих жителів та гостей краю. Проєкт вдалося реалізувати у рамках транскордонного співробітництва з Румунією. Зараз знаходимося біля дата-центру, при Центру безпеки громадян Солотвицької селищної ради. Дата-центр – це є система відеоспостереження, яке встановлено в Солотвицькій територіальній громаді, а саме це більше 100 камер, з яких 27 камер – це аналітичні камери. Ці камери було встановлено в рамках транскордонного проєкту «Румунія-Україна. Безпечне майбутнє». За кошти громади влітку вдалося закупити ще додаткові 53 камери відеонагляду. Встановили системи на найпрохідніших вулицях та місцях скупчення людей. Ми рухаємося далі і в цьому році, десь буквально вже пару місяців тому, ми встановили ще 52 камери відеоспостереження по всій громаді, тобто всіх населених пунктах нашої громади. Це близько 55 камер, які охоплюють, кажу, всі села, в тому числі ігрські. Камери встановлені і біля головних будівель громади – ЦНАПу, селищної ради, шкіл, садочків та інших комунальних установ. Медичні установи, соціальні установи. У нас є центри реабілітації. Майже неможливо, але майже всюди в установах, за які відповідає селищна рада, треба бути готовим до всього. І, відповідно, наразі я рахую, що наша громада готова. Система відеонагляду є захищеною та дозволить працівникам правоохоронних органів швидше реагувати на правопорушення, розслідувати злочини та дбати про безпеку громадян.